Привіт! Знов Jeep Renegade, комплектація Trailhawk. Проблема: зникають налаштування в автомобілі, при цьому все працює добре. Час від часу просто все ресетиться. Кілометри стають милями, зміщується парктронік. Всякі такі недобрі речі. Відкрив капот, дивлюсь. Акумулятор. Це перше, що треба подивитись. Акумулятор оригінальний Mopar. Але ось що ми бачимо. Дивіться, яка синя піна. Це окислення, тому що тут десь поганий контакт. Це треба все розібрати, перевірити акумулятор на справність, все почистити і обробити. Зараз буду все це робити. Після того, як акумулятор було демонтовано з автомобіля, вичищено за допомогою очисника і ганчірки. Тепер, раз вона вже знята, ця батарея, потрібно її розібрати і перевірити, чи вона не потребує обслуговування. Для цього беру звичайну плоску викрутку, піднімаю цю кришечку і буду дивитись, який він має рівень електроліту. Ну і перш ніж розбирати батарею, обов'язково треба заміряти напругу. Виставляємо DC. Прикладаємо щупи. Так, маємо 12,54 вольта, що є дуже мало для акумуляторної батареї. Мали б побачити десь біля 13 вольт. Тепер розбираємо. Ось так це виглядає зсередини. Цю кришку треба підчепити спочатку тонкою викруткою, потім взяти товстішу і силою відкрити. Ці пробочки всі мають відкритись. І от що я бачу, що от ці банки вже порожні, там ще є рідина, але вже пластини наверху. Лише в одній, от в цій, я бачу рідину поверх пластин. Після того, як банки заповнені рідиною, тобто дистильованою водою, і ще раз наголошую, заповнювати можна лише, щоб вода покрила пластинки і не більше. Якщо ви наповните повнесенькі банки води, у вас буде порушено щільність електроліту. І він вже не буде так, як треба, працювати зі струмом. І до того ж, він почне у вас википати з батареї, і ви просто вгробите батарею. Тому лише покрили пластинки і досить води. Потім закрили, перемішали акумулятор, щоб вода змішалася з кислотою. І щільність рівномірно по банці розійшлась. От. Тепер після цього потрібно поставити на зарядку зарядним пристроєм. Я буду ставити на зарядку малим струмом 5 ампер. Ось таке зарядне. Зарядне рекомендую, заряджає і 12, і 24 вольта, будь-які типи акумуляторів. Вмикаємо. Обираємо GM Lead.
Ось так. Струм 5 ампер. Розпочинається зарядка. Він його дозарядить. І потім я ще раз перемірюю щільність. Акумулятор зарядився. Відключаємо. І перевіримо щільність. Спробуємо першу банку. Майже 1200, але вказує, що акумулятор розряджено. Це пов'язано з тим, що ми долили воду. І це означає, що рідина ще не перемішалась, тобто кислота не розчинилася в воді. Тут аналогічно. Тут ситуація краще. 1250. Це та банка, яка була вже наповнена, тобто ще була наповнена. Рідина ще не висохла, тут теж краще. Тут теж. Тобто виходить найгірша ситуація в перших двох банках. І в четвертій теж. Перевіримо. Вмикаємо DC, перевіримо напругу. 13,3 вольта, то в принципі цього достатньо, щоб машина працювала. Її можна закривати, воно в процесі роботи перемішається, зарядиться і буде працювати. На цьому обслуговування акумулятора Mopar завершено. Можна встановлювати в автомобіль.